Цьогорічна подорож відрізнялася від попередніх довжиною маршруту, його збільшили майже вдвоє, і способом пересування. Раніше учасники експедиції їхали човном і гребли веслами. Цього ж разу вирішили повністю довіритися техніці. Ми йшли під мотором, і ніяких фізичних напряжень у нас не було, але постійно приходилось вирішувати технічні проблеми. Це пробитий балон, це неработаючий двигатель, це глохнущий двигатель, це ламаючиеся деталі. Но, в общем, на честном слове и на пол двигателя мы дошли до Хотина. Чистого хода это заняло 3 дня. Чернівецький Хотин – кінцева зупинка експедиції. Своїх гостей він зустрів непривітно, розповіли в команді. Хотин нас встретил не очень приветливо. Большая волна, порядка 1,5 баллов ветер, 30 сантиметров высота волны, встречный ветер. Но сейчас погода отличная. Ми радісні, ми добрались без потерь, куча впечатлень, емоцій. Я думаю, що це повторити. До Хотина наша експедиція зупинялася в місті Бучач і в селищі Устечко, що на Тернопільщині. Найбільший захват викликали краєвиди Дністровського каньйону з водоспадом «Дівочі сльози». Мені дуже сподобалось. Ми пливли пару днів з зупинками, ставили палатки, ночували. Ходили в екскурсію на водоспад «Дівочі сльози». Все дуже сподобалось, цікаво. Щоправда, погода не завжди сприяла подорожі. Хоч був і дощ, і холодно, але це пригода. Подорож Дністром завершилася. Зараз наша експедиція приїхала до Кам'янця-Подільського, де 2 дні займатиметься скелелазінням. Про ці та інші пригоди краян дивіться в наступних випусках «Подільської панорами».